Більшість справ про корупційні діяння стосуються вимагання та одержання хабарів. При цьому суми неправомірної вигоди, яку вимагали порушники закону, коливаються від 1 000 гривень до 14 000 доларів США. Затримано заступника начальника відділу ДПІ в місті Хмельницькому на вимагання та одержання хабара в розмірі 10 000 гривень. Гроші він отримав від фізичної особи-підприємця за позитивні результати перевірки його діяльності. Йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з умовою внесення застави в сумі 50 000 гривень. На хабарі погорів і один з інспекторів Державної служби з надзвичайних ситуацій. Йому підприємець заплатив за те, аби МНСник не проводив перевірки. А найбільші суми вимагають у сфері земельних відносин. Начальники відділів земельного відомства у Городоцькому та Ярмолинецькому районах це довели. За сприяння у передачі в оренду земельної ділянки один із них вимагав 14 000 доларів і одержав 6 000 доларів хабаря. Другий вимагав та одержав неправомірну вигоду в сумі 12 000 доларів. Обвинувальні акти щодо цих хабарників вже скеровано прокуратурою області до суду. За реєстрацією декларації про початок виконання будівельних робіт отримав хабар інспектор архітектурно-будівельної інспекції. Серед хабарників є і медики та освітяни, а ще самі ж правоохоронці. Працівники ДАІ, дільничні інспектора, уповноважені по боротьбі за злочини, пов'язані з торгівлею людьми, працівник міського підрозділу Державної фіскальної служби, два працівники кримінально-виконавчої інспекції. А це категорія людей найскладніші – злочинці і хабарники, ті, які зобов'язані захищати права людей, так звані правоохоронні органи. За отримання неправомірної вигоди цьогоріч були затримані і працівники міграційної служби та Державної санітарно-епідеміологічної інспекції. Наразі 24 із 28 корупційних проваджень вже скеровані до суду. Анна Михайловська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.